Вітаю, друзі! Це я, Олександр Палій, історик і політолог. І сьогодні в рубриці «Героям слава» я вам розкажу про одного з наших предків, який так само врятував Україну, як свого часу її врятував один отрок, про якого я розповідав в попередній лекції. Кому цікаво, можете подивитися. Отже, наш предок, український князь, можна сказати, абсолютно з певністю, тому що це вже в часи використання було навіть слово України. Всі ці події відбувалися. Предок, який фактично беріг Україну від першого нашестя Залісся. Тобто від першого нашестя з тієї країни, яка згодом стала Московією, а потім Росією. Тобто зупинка і перемога над першим Залізьким нашестям. Хто ж це зробив? Хто зробив це з наших предків? Я зараз дуже акуратно і правильно все розкажу. Отже, 12 століття. Нащадки старшого сина Володимира Мономаха, Мстислава Великого, княжили переважно в Україні та все ще періодично залежних від Києва, Смоленська і Новгорода. А нащадки молодшого сина Володимира Мономаха, Юрія Довгоруко, найменшого сина, тобто якого заслали подалі, чим подалі, аж за Лісся. І нащадки цього Юрія Довгоруко дедалі більш автономно керували у Заліссі, тобто в сучасній московській та навколишніх областях Росії, тобто ядрі московської держави. До Андрія Боголюбського всі князі династії Рюриковичів традиційно вважали, що їхня батьківщина, отчина, як тоді казали, це Русь. Тобто землі сучасної Київської, Житомирської, Чернігівської, ну, частин Черкаської, Полтавської областей. Вся решта земель підконтрольних Рюриковича, тобто Залісся, Новгород, Полоцьк, Псков, тощо, Руссю не вважалися, а отже й не були батьківщиною чи отчиною для князів Рюриковичів. Тобто всі князі династії зобов'язані були берегти Русь, тобто Центральна Україна, свою землю, і посилаючи дружини воювати на користь Києва, на користь Русі, навіть з тих земель, де, наприклад, степовиків ніколи й не бачили. І от російський історик Ключевський справедливо зауважує, що син Юрія Довгорукого, Андрій Боголюбський, князь Суздаля або Залісся, перший став, власне, московицьким чи російським князем. З Андрієм Боголюбським перший великорос вперше вийшов на історичну арену, писав історик Ключевський. І от саме цей Андрій Боголюбський та його нащадки переступили традицію, якій всі князі династії Рюриковичів були вірні три століття, вважати Київ і Київщину своєю єдиною батьківщиною. Батько Андрія Боголюбського Юрій Довгорукий майже все життя княжив у Заліссі, докладав усіх зусиль, щоб заволодіти Києвом. А його син Андрій уже не хотів жити на Русі. От він так і казав, в літописі це, до речі, написано: «На Русі нам місця нема, коли їхав він у Суздаль». Тому що його батько Юрій Довгорукий, попри всі поразки, тримався мрії заволодіти великокняжим київським столом. А Андрій Боголюбський, який був вихований все життя в цій Суздалі, який був народжений від доньки хана Аєпи, від половчанки, тобто мав таку азіатську зовнішність, як це встановлено вже за реконструкцією по його черепу, по його кістяку. І він постійно підтримував своїх родичів, половців. А для Києва це був ворог-ворог номер один. І тому цей Андрій був дуже непопулярний. Йому місця на Русі не було. І це він сам писав. І казав, точніше, як це записано в наших літописах. І от після того, як після смерті Ізяслава Мстиславича, це київський князь, ключовий для середини 12 століття, який фактично розбив багато разів Юрія Довгорукого, але він помер, і Юрій Довгорукий приходить у Київ. Все-таки йому він впадає, цей київський стіл, тому що він старший в роду. І Андрій Боголюбський, це його син від половчанки, сидів у фортеці Китай-Город. Це на краю Києва, і там досі є цей Китай-Город, що була на місці сучасної Китаєвої пустині в Києві.
Чому Китай? Тому що Китай в ті часи означало сплетена як китиця. Китай – це від слова китиця. Сплетений такий фортечні мури із дров, фактично, із великих колод таких. І в результаті цього сплетення туди всередину накидали землю, всі ці фортецю білилися, і виходив Китай-город. І за те, що він сидів безвилазно в тому Китай-городі, не виходив в Київ, тому що в Києві він був дуже непопулярний, брати, князі дали йому слово, дали йому прізвисько цьому Андрію Боголюбському, прізвисько Китай. І головною причиною опозиційності, власне кажучи, цього Суздальського Залісся були не тільки персональні якісь образи, не тільки родинні зв'язки князів з половцями, але й природні інтереси нового народу, майбутнього московицького, в той час ще залішанського, який народився в Заліссі від сплаву фіно-угорських племен, насамперед мері, ну, але також і міщури, і інших, під впливом церковнослов'янської мови і первинної київської адміністрації. Тобто найменші київські князьки з своїми дружинами на кількасот осіб, військами, з придворними теж, мабуть, по кількасот, напевно, навіть не тисяч людей. Вони там в містах в Заліссі засновували, знімали данину з місцевого населення і поступово осідали на тій території, фактично стаючи елітою тих нових народів, які там народжувалися в цей час. І от після смерті Юрія Довгорукого протистояння між киянами та суздальцями-залішанами загострилося. Як пише літопис, суздальців було вибито в Києві і в навколишніх містах, тому що Юрій Довгорукий давав їм пріоритет. Він їх фактично в Києві садив на ключові різноманітні посади чи цих залішанців, цих суздальців. Ну і відповідно, коли він помер, то побив їх. І в 1168 році великий київський князь Мстислав Ізяславич, син отого Ізяслава Мстиславича, який, власне кажучи, і бив Юрія Довгорукого, він організував грандіозний похід на половців, на який за своїм наказом зібрав майже всіх князів з династії Рюриковичів, крім суздальського князя Андрія Боголюбського. Тобто Андрій Боголюбський не йде в цей похід, тому що він вже чужинець. І цей похід виявився успішний, князі дійшли до Орелії Осколу, захопили великий полон. Проте під час цього походу великий князь зіпсував відносини з багатьма іншими князями, оскільки самостійно діяв проти половців, не радячись зрештою князів. Крім того, бояри, ображені Мстиславом, наклепом посварили великого князя з впливовими князями Ростиславичами, синами Ростислава Мстиславича, коротше, з його фактично двоюрідними братами, які князювали в Вишгороді Овручі. І крім того, великий князь призначив у Новгород, дуже цікава історія для України, свого сина Романа Мстиславича. А що це за Роман Мстиславич? Це саме той, який є засновником Галицько-Волинської держави. Тобто, фактично, ця лінія від Мстислава Великого, від Володимира Мономаха, вона йде аж напрямі по старшій лінії до Галицько-Волинських князів. І от він проти цього всього інтригував оцей Андрій Боголюбський. Він створив дуже небезпечну для Києва коаліцію. І в 1169 році військо, спрямоване на Київ Андрієм Суздальським, оцим Боголюбським, після 3 днів запеклих боїв на мурах столиці обійшло захисників міста з тилу через гору і Руковицю. Берендеї і торки, тобто тюркські, вже можна сказати, навіть не кочовики, а найманці, які мешкали на околицях Київської держави, і дружини, яких були на службі великого князя, вони дезертирували фактично під час цих боїв. І Андрій Суздальський захоплює Київ. І було в Києві влаштовано небувалий розгром, якого до того не фіксують наші літописи. І от як літопис пише, і грабували вони 2 дні весь город, поділи гору і монастирі, і Софію, і Десятинну Богородицю. І не було помилування нікому і ні звідки. Церкви горіли, християн вбивали,
А інших в'язали, дружин вели в полон, селеміць розлучаючи з чоловіками їх. Діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майна множество, і церкви голили від ікон, і книг, і рис, і дзвони з церков познімали. Запалений був навіть монастир Печерський святий Богородиці поганими. Поганими, тобто говорить про те, що у війську цього Андрія Боголюбського язичники фактично. Але і називає їх за всі ці звірства також язичниками наш літопис, поганими. Але Бог молитвами Святої Богородиці оберіг його від такої біди. І був у Києві, мається на увазі Печерський монастир, його підпалили, але він не згорів. І був у Києві серед всіх людей стогін, і туга, і скорбота невтішима, і сльози безперестанні. Решта князів, коли раніше захоплювали Київ, нічого такого не робили, бо вважали його своєю столицею. А Андрій діяв щодо Києва, як щодо столиці ворожої держави. І оскільки там брали участь в поході на Київ насамперед залішани, тобто суздальці, ростовці, муромці і так далі, то, відповідно, вони свої норови язичницькі дикуваті застосовували зовсім не так, як це було прийнято на Русі. Тобто вони чужинці. І фактично цей Андрій здійснив розгром Києва в інтересах вивищення своєї нової країни Залісся, ну і її столиці Володимира на Клязьмі. Країна називалася Суздалем, як правило, в ті часи. Володимиро-Суздальським князівством. Але по суті це Суздаль. І кордони цього Володимиро-Суздальського князівства акуратно в кордонах племені Меря. Тобто можна сказати, що це було Мерянське князівство. І Андрій Боголюбський, як син половчанки, ну і неуспішного невдахи, князя невдахи Юрія Довгорукого, як організатор цього розгрому, не міг мати опори на Русі. І в Києві на великокняжий стіл сів Гліб Юрійович. Це виходить син Юрія Довгорукого і інший син, коротше. Але вже наступного 1170 року Мстислав Ізяславич почав контрнаступ. Він відібрав у сина Андрія Боголюбського князівський стіл у Дорогобужі на Волині і повернув собі Київ, але невдовзі помер. Княжіння Гліба Юрійовича позначилося в Києві, позначилось залученням половців до внутрішньополітичної боротьби, одарюванням їх дарунками та нездатністю поставити заслін їхнім нападам. Це була вкрай непопулярна політика серед киян та інших мешканців Русі. Тим часом Андрій Боголюбський почав виганяти князів київської династії, нащадків Мстислава Ізяславича, з віддавна васальних до Києва володінь. Дійшло до того, що Андрій Боголюбський організував похід на Новгород, на Романа Мстиславича, на засновника Галицько-Волинського князівства, майбутнього засновника, на сина великого київського князя Мстислава Ізяславича. Тобто Новгород здавна дві третини зі зібраної данини віддавав на Київ податків. Спочатку на варягів, потім на Київ. От. І він був залежний від Києва. І фактично весь час потребував якихось князів від Києва. І, як пише літопис, Суздальський князь 1170 року, це наступного року після розгрому Києва, зібрав таке множество воїн, що й числа їм нема. Однак 25 лютого 1170 року військо на чолі з Романом Мстиславичем, майбутнім засновником Галицько-Волинського князівства, під самим Новгородом розбило численне Суздальське військо. Невелика частина суздальців заледве дійшла додому пішки. Як пише новгородський літопис, у полон було захоплено стільки суздальців, що їх продавали для викупу по дві ногати. Це виходило по 10 суздальців на гривню. Великий бойовий кінь тоді коштував 3 гривні, лоша коштувала пів гривні, але виходило так, що за коня бойового давали по 30 суздальців. Тобто це за ніщо їх продавали. Після смерті Гліба Юрійовича у 1171 році на Київському великокняжому столі ненадовго утвердився Володимир Мстиславич, який діяв проти Андрія Боголюбського. Однак того ж року він помер і в Києві закнязював Роман Ростиславич. Це з київської династії все, не від Боголюбського, а з київської династії. І Андрій Боголюбський був незадоволений утвердженням на великокняжому столі
князів з Київської династії, нащадків Мстислава Великого, які не визнавали його зверхності. Як пише літопис, він сказав Романові Ростиславичу: не ходиш ти в моїй волі з братами своїми, так піди ти з Києва, а Давид з Вижгорода, а Мстислав з Білгорода, а ось вам Смоленськ, ним і поділіться. А ще казав: ідіть в Бирлать. Бирлать – це на території Румунії, ну це як Тмутаракань, ідіть геть, називається з країни, зі своєї отчини. Ну, звичайно, що це все не могло не обурити князів Київської династії. І очолив опір Мстислав Хоробрий, власне кажучи, той князь, про якого я зараз і розповідаю. Це найбільш відомий і улюблений князь в тогочасній Україні, в 12 столітті. Його було канонізовано, але ми про нього нічогісінько не знаємо. Це Мстислав Хоробрий. І коли за такі слова він наказав послу Андрія Боголюбського, Михну, якийсь Михну був. Треба сказати, що Андрія Боголюбського було в оточенні явно багато киян, і, ну, чи принаймні русинів. Тобто він хоча був залішанин, вже ватажок залішанського племені, фактично, Мирянського князівства, але в оточенні в нього було чимало всяких, в тому числі і киян. І я про це розкажу свого часу. І оцього посланника Михна, йому навпіл поголили голову і бороду. Ну, тобто, одну частину поголили, а другу не поголили. А в деякому, в іншому літописі пишуть, що всього поголили. Ну, коротше, якось поголили. І на той час це було знаком ганьби. Тим більше, якщо це справді було навпіл. І Ростиславичі захопили, крім того, в полон брата Андрія Боголюбського, Всеволода, наскоком. І невдовзі встановили контроль над усією Руссю. Тобто і над Надніпрянщиною всією, ну, крім Чернігівщини, де був своя князівська династія. І суздальський князь розлютився, зрозуміло, і зібрав у похід на Київ 50-тисячне військо. 50 тисяч. По тих часах, коли лицарські дружини там була 1000, 2000, 10, це дуже-дуже багато, зрозуміло, що 50 тисяч – це величезна армада. І це одне з найбільших військ, про яке за всю історію згадується у вітчизняних літописах. Військо обложило князя Мстислава Хороброго у Вишгороді, але також і іншого, це Ростиславичі, Мстислав Хоробрий і Давид Ростиславич. У нас є під Києвом таке містечко Рославичі називається, це на честь цих Ростиславичів. І, ну, люди скорочують так в промові. Замість Ростиславичі говорять Рославичі. Ну, так воно і лишилося. І оця битва 1173 рік під Вишгородом. Дуже-дуже видатна битва, яка дуже добре описана в наших літописах. До речі, археологи там мало працювали, а було б чим там попрацювати. І що було? Оця суздальська, залішанська агресія, фактично, два брати охороняють найбільші фортеці Білгород, під Києвом Білогородка, і Вишгород. І вони запираються в тих фортецях. І фактично московити, ну, залішани починають їхню облогу. Облога тривала 9 тижнів. Тобто постійні сутички під містом, виснажливі бої з агресором, постійні якби виїзди з Вишгорода військ. Хто знає, хто був у Вишгороді, знає, яка там велика, висока гора. І, в принципі, фортеця серйозна була на той час. Одна з найбільших таких навколо Києва. І оцей Мстислав Хоробрий виступає вже не тільки захисником інтересів своєї родини, але й борцем за права Русі проти Залісся. Це абсолютно явно свідчить з нашого літопису, як там це все подається, вся ця облога. І оця облога затягнулася, оці битви, постійні виїзди з міста затягнулися. Сам Мстислав Хоробрий бере участь в цих виїздах з Вишгорода, лупить оцих заліських агресорів. А що зрештою допомогло? Допомогла інформаційна, як то кажуть, війна Русі відстояти оцю навалу заліську. В цей час
з'явилася чутка про наближення луцького князя Ярослава Ізяславича. Він виходить, їм був двоюрідним братом, оцим Ростиславичем. І оцей луцький князь разом з усім там своїм військом, він нібито прийшов в рух, і залішани відчули, що вони зараз можуть отримати битву одночасно з двома. Ще навіть його не було, того Ярослава Ізяславича. Ще лише з'явилась лише чутка. І не дождавшись світанку від цієї чутки, залізьке військо в великому сум'ятті, не маючи можливості утриматись, побігли через Дніпро. Як ми бачимо, як Дніпро прямо біля Вишгорода внизу, і вони через Дніпро побігли. А Мстислав разом з дружиною також вискочив і почав їх сікти по цьому. Багато їх топилося тоді. Видно, крига була ще не дуже міцною. Дехто перехопився на той бік через Дніпро, а багато топилося. І Мстислав з своєю дружиною наздоганяв їх і ударила на обоз. Багато полонених захопили. І, як пише літопис, Мстислав вже багато поту утер з дружиною своєю, немало мужності показав з мужами своїми. І цей розгром суздальців вирішальний мав значення для фактичного збереження нашого народу і нашої країни. Цей розгром стався під Вишгородом на початку зими 1173 рік. Грудень 1173 рік. І, як пише наш літопис, так повернулася вся сила Андрія, князя Суздальського, а зібрав він всі землі, і безлічі воїв не було числа. Прийшли вони зарозумілими, а покірливими відійшли в доми свої. Ну і, в принципі, сенс цього всього, що оця наростаюча сила і агресія Залісся в момент, коли Русь була ослаблена боротьбою з половцями, внутрішніми якимись сварами і так далі, вона не дала можливості підім'яти Русь під Залісся. А те, що Русь не дорівнювала Залісся, цього безліч навіть в суздальських літописах. В суздальському літописі, якщо ви візьмете, прочитаєте, там чітко абсолютно йдеться мова, що цей Андрій Боголюбський каже, що брати у мене в Русі, а я тут в Суздалі. І коли його вбили, знов-таки цього Андрія Боголюбського, це вже пізніша історія, бояр його кажуть, що брати твої в Русі, а до кого ж нам звернутися, де ж нам князя знайти. От, ну коротше, така історія. Тобто Суздаль не Русь в ті часи, це абсолютно, чітко, однозначно читається з усіх літописів. Залісся не Русь, і Московщина не Русь, і відповідно Росія не Русь. І що з того часу сталося? Ну, Ростиславичі ці, які здобули перемогу, насамперед Мстислав Хоробрий, але також інші Ростиславичі – Роман, Рюрик, Святослав, Давид і Ярополк, їх було багато Ростиславичів цих. Ну, і їхні нащадки відіграли дуже важливу роль в наступному столітті української державності. Тобто вони весь час там фігурували, ці Ростиславичі і їхні нащадки. А Мстислав Хоробрий фактично став захисником незалежності Русі і рятівником. Ну, разом з братом Давидом, який також оборонявся у Вишгороді, в Білгороді, вони вдвох. І вони були фактичними авторами цього розгрому суздальців. І більше того, церква навіть канонізувала, як я вже казав, Мстислава Хороброго. І літопис повідомляє дуже зворушливу історію любові князя Мстислава Хороброго до рідної землі, до Русі. Коли новгородці стали кликати його до себе на князювання, він сказав, що не хоче йти залишати Русь. І лише вмовляння братів змусило його піти до Новгорода. Ну, брати його туди відправили, тому що треба було залишанську цю залишки цієї залишанської агресії ще стримувати. От. І інший Ростиславич Давид, який теж оборонявся в Білгороді і в Білгородці під Києвом, і в Вишгороді. Його відправили аж у Смоленськ, і він там заснував церкву архістратига Михаїла, така як в Києві, тобто на честь покровителя Києва, якого вже тоді вважали покровителем Києва, власне кажучи. І, як пише літописець, такої церкви не було у всіх північних землях архістратига Михаїла в Смоленську.
І Давид, як і решта Ростиславичів, незмінно беріг лояльність своїй родині і своїй батьківщині, тобто Русі. А Смоленськ, підкреслюю, на той час теж не Русь. І смоленський княжий стіл він передав своєму племіннику з київської династії. А сина Костянтина відіслав додому в Русь. Ну і двоє інших Ростиславичів, Роман і Рюрик, стали потім пізніше вже великими київськими князями. У слові о полку Ігорєвим Рюрик Ростиславич і Давид Ростиславич згадуються двічі. Оскільки воно писалося вже після смерті Мстислава Хороброго, то, відповідно, Мстислава там уже не згадують. І от вони пишуть: «Ти, буй Рюриче і Давиде, це слово і полку Ігореві, не ваю лі золоченими шиломи по крові плаваша, не ваю лі храбра я дружина, рикають, як і тури, ранени саблями каленими на полі не знає міста шастя зі Рурикові, а друзі Давидови. Анрознося їм хоботи пашуть». Хоботи пашуть. А хоботи – це в ті часи звалися полотнища прапорів. Це не хоботи у слонів. А навпаки, хоботи слонів отримали назву від оцих хоботів прапорів. Ну, коротше, така історія. І в часи панування Ростиславичів на Русі по всьому периметру йдуть бої, але насамперед з половцями. Продовжуються дуже великі війни з половцями. І в одній з битв князям Русі Ростиславичам навіть вдалося захопити половецького вогнемета з живим вогнем, вогнезапальною сумішю, яку часто застосовували візантійці у військових цілях для боротьби з флотом та в облозі фортеці. І тобто половці реально цей вогнемет хотіли захопити і всі фортеці попалити. Ясно, що це б змінювало абсолютно воєнну ситуацію. А фортеці були дерев'яні, як я вже сказав, і відповідно підпалити їх не було такою великою аж проблемою. Ну і незважаючи на напружену ситуацію на кордонах за часів Ростиславича, в країні триває масштабне будівництво, багато церков. В принципі, 1177 році Ростиславичі, щоб не наводити на землю нові конфлікти, віддали Київ чернігівському князю Святославу Всеволодовичу. І стала така дуумвірат в Києві, коли вся Русь контролюється Ростиславичами київською гілкою, а Ольговичами, відповідно, чернігівцями Київ. І оцей дуумвірат, він був досить стабільний, і Заліссю вже місця не було тут. Вони вже не могли сюди втрутитись, тому що була більш-менш єдина стабільна влада. Відбулось низка успішних походів на половців, а один був і неуспішний. Це той, який описаний в слові о полку Ігореві. Ну, він був такий периферійний, невеличкий, хоча, ну, можливо, і не такий невеличкий, достатньо великий похід. Але він випадав з цієї низки тим, що він був розгромний. От, таким чином, хоча Суздалю всередині 12 століття вдалося відокремитись від Київської держави, це Залісся фактично сепарувалося, стало сепарами. Спроби суздальських князів встановити контроль над Руссю і основними підконтрольними її землями, тобто Новгородом і Смоленськом, провалилися. Русь зберегла незалежність, Київ залишився головним центром легітимності всіх земель, які входили до складу Київської держави протягом 10-12 століть. Тобто потужним політичним, економічним, релігійним центром. Попри зміцнення влади місцевих династій у князівствах на периферії, за київський стіл продовжується серйозна боротьба. І взагалі Київ залишається суперпотужним містом. Тому що хтось говорить, що, мовляв, після Суздальського розгрому Київ дуже слабкий. Ще був, до речі, один розгром Києва 1233 році. Теж захоплення в міжособиці, коротше, половці мали до того дотичність. Але падіння такого, як Київ, зменшення його ролі, ваги і взагалі перетворення його на ніщо, не відбулося однозначно. Тому що, приміром, монголи дуже багато фортець брали в 1230-40-х роках. А от Київ, вони фактично рік стояли, до нього прицінювалися. Примірялися, тобто вони не наважувалися на облогу Києва, настільки він був потужний, настільки він був великий. Як пише літопис,
що вони стали і стояли там на лівому березі дуже-дуже довго, монголи, добираючи війська і не наважуючись штурмувати. Тобто Київ в 1240-му, це після цього, відповідно, Суздальської навали, після ще розгрому 1203 року, він залишався дуже-дуже потужним містом, ну, фактично, найбільшим містом на Русі, на справжній Русі. Тому, фактично, оцей Мстислав Хоробрий зупинив оцю Суздальську навалу і, ну, справедливо, абсолютно заслужив нашої церкви канонізації як святого. Тим більше, що справді він по моральних якостях, судячи з тих уривкових, дуже уривчастих даних, він мав, відповідно, такий дуже великий, ну, був правильним, правильною людиною. Помер він в Новгороді під час князювання. Невідомо чому, але як пишуть літопис, один з літописів, що він перед цим схуд, і, відповідно, ну, швидше за все, це чи і щось у нього відібралось, ну, як інсульт. Ну, хоча він був молодий тоді ще, але ви ж розумієте, що стреси, величезні битви, постійно це все. І, відповідно, запхали його брати в Новгород, як успішного вояку, щоб там стримувати і тримати владу Києва. І, відповідно, не витримав він цих походів постійних. Отака, отака історія. Мстислав Хоробрий, святий. А тепер я можу прочитати, якщо ще в когось є терпіння, можу прочитати літопис, тому що, ну, першоджерела – це завжди цікаво. І от як це, ця вся історія, яку я розказав, вона була висвітлена в наших літописах. Ну, це я цитую Іпатіївський літопис, Суздальський, він там, звичайно, петляє. Він розповідає, Суздальський літопис, про поразки Боголюбського, але так, ну, якби не дуже, якось побиті пішли і одною фразою. І побили. Ну, якби не зовсім ховає це все, але з іншого боку не розтікається мислю по древу про поразки суздальських князів. А в наших літописах воно є. Отже, Іпатівський літопис. Андрій Боголюбський, сповнившись зарозумілості, розгордівшись вельми, надіючись на силу тілесну і безлічу воїнів, оточившись, розпалився гнівом і послав Міхна мечника. Мечник, ну, це посада така була при князі. Сказавши йому, їдь до Ростиславичів і скажи їм, не ходите ви в моїй волі, то ти, Рюриче, піди в Смоленськ до брата у свою отчину, а Давидові скажи, а ти піди в Берлать, а в руській землі я не велю тобі бути. Ну, Берлать, це називається, піди, я не знаю, на полюс, на південний, все одно, що на південний полюс. А Мстиславу мов, у тобі стоїть усе, тому не велю я тобі в руській землі бути. Тобто ти винен в усьому. Але Мстислав від юності звик не боятись нікого, а тільки Бога одного берегтися. І повелів він Андрієвого посла узявши, постригти йому перед собою голову і бороду, сказавши йому, іди ж, бо князя свого, іди ж до князя свого і скажи йому, ми тебе до сих пір по приязні, як за отця мали. А чому за отця? Тому що він старший. Боголюбський в цей час уже був старенький. І, відповідно, оця ієрархія, ну, якби серед Рюриковичів, визнавала його як старшого. Хоч він із далеких родів був. Ми тебе до сих пір по приязні, як за отця мали. А коли ти з всякими речами прислав єси не як до князя, а як до підручного і простого чоловіка, то що ти замислив єси, то те й роби. Нехай Бог усе розсудить. Коли ж Андрій почув це від Міхна, то спохмурнів вираз лиця його, і роз'юдився він на війну, і став готов. І пославши гінців, зібрав він воїв своїх, ростовців, суздальців, володимирців, переяславців, це Переяслав той, білозерців, Переяслав-Залізький, білозерців, муромців, і новгородців, і рязанців. Тобто, крім новгородців, це фактично все Залісся зібрано. І полічивши їх, знайшов, що їх 50 тисяч. І послав він із ними сина свого Юрія і Бориса Жидиславича, воєводою велячи їм Рюрика і Давида вигнати із отчини своєї, і сказавши їм, «А Мстислава схопивши, не вчиніть йому ж нічого, приведіть його до мене». І коли приїхали вони під Вишгород, то Мстислав Ростиславич, побачивши прибулу рать, виладнав полки свої і виїхав на оболонцю проти них, бо обидві сторони іще жадали бою.
І завелися стрільці їхні, і почали перестрілюватись одні з одними, одні за одними ганяючись. Мстислав тоді, побачивши, що стрільці його змішалися з противниками, відразу кинувся на них і сказав дружині своїй: «Браття, ударимо, пославшись на Божу милість і на святих обох мучеників Бориса і Гліба поміч». А чому Бориса і Гліба? Тому що церква була у Вишгороді Бориса і Гліба, відповідно, там були всі святині, пов'язані з ним і так далі. І тут же він поїхав до них. Противники ж стояли, розділившись на три полки. Новгородці, ростовці, а посередині них Всеволод Юрійович зі своїм полком стояв. Всеволод Юрійович – це той, який Большое Гніздо, ну, в майбутньому стане, коли оця лінія Андрія Боголюбського зникне, то він став фактично продовжувачем цієї Заліської всієї династії. І тут же Мстислав зіткнувся з полками їх, і потоптали вони середній полк, а інші противники, побачивши це, оточили його, бо Мстислав в'їхав був у них з невеликим військом. І тоді змішалися обоє, і велике було сум'яття, і стогін, і крик сильний, і голоси невідомі, і видно було тут, як ламалися списи. І чути було брязкіт зброї від великої пелюги, не узнати було ні кіннотника, ні пішого. А після цього прийшли всі сили, і тоді обступили вони весь город і ходили приступом повсякдень. І обложені, виїжджаючи з города, билися затято, і багато було у Мстиславовій дружині ранених і мертвих доблесних мужів. І стояли вони довкола города 9 неділь. Тобто, ну, ця битва осінь і до зими. Між тим Ярослав Луцький став наближатися до Києва. І це побачивши, противники убоялися, кажучи: «Тепер вони на нас усі зберуться з галичанами і з чорними клобуками». І прийшли в замішання війська їхні заліщан. І не діждавши світла в сум'ятті великому, не маючи змоги удержатися, побігли вони через Дніпро. І багато звоїв їхніх потопилося. І це побачивши, Мстислав воздав хвалу всемилостивому Богу і помочі святих Бориса і Гліба, що невидимо гонила їх. І виїхав він із города Вишгорода з дружиною своєю. І догнавши їх, дружина його вдарила на обоз їхній, і багато колодників вони захопили. Мстислав вже багато поту втер із дружиною своєю і немало мужності показав із мужами своїми. Все так і збулося слово апостола Петра, який сказав те, що ми попереду написали: «Той, хто возноситься, смириться, а хто смиряється, вознесеться». І так вернулась уся сила Андрія, князя Суздальського. А зібрав він, тобто не руського князя, не з Русі, князя Суздальського, а зібрав він був усі землі, і множество воїв не було числа. Прийшли, бо вони зарозумілими, а смиренними одійшли у доми свої. Ростиславичі ж склали старшинство на Ярослава і дали йому Київ. Цей же благовірний князь Мстислав, син Ростиславів, всякою доброчесністю, власне кажучи, це про нього, про Мстислава Хороброго, всякою доброчесністю прикрашений і доброзвичайний, і приязнь мав до всіх, а особливо старався про милостиню. Він про монастирі подбав, ченців піддержуючи, всіх ігуменів піддержуючи, і з любов'ю приймаючи їх, і беручи в них благословення, і про мирські церкви він подбав, і про попів, і всьому святительському чину достойно він честь воздавав. І в бою він був сильний, і завше прагнув умерти за руську землю і за християни. Коли ж бачив він християн полонених поганими, то так говорив дружині своїй: «Браття, нічого ж не майте в умі своєму. Якщо нині ми умрем за християн, то очистимось від гріхів своїх, і Бог прийме кров нашу, так як мучеників. Якщо ж подасть Бог милість свою, то слава Богу, коли ми ото нині умрем. Бо умрем все одно». І так, мовлячи, він надавав сміливості воям своїм. І отож, од усього серця бився за отчину свою. Був же він приязний до дружини, і майна не жалів дружині, і не збирав золота ні срібла, а давав дружині своїй, або ж складав напоминання своєї душі своєї. І от як його просили новгородці, коли він сказав, що хочу в Росію, а в Новгород не хочу. У 1178 році в літо прислали новгородці мужів своїх до Мстислава і до Ростиславича, зовучи його до Новгорода Великого. Але він не хотів іти з руської землі. Не хотів іти з руської землі. Новгород, відповідно, не руська земля. Кажучи їм: «Не можу я йти з отчини своєї,
і з браттям своїм розійтися. Він боремно дбав, стараючись трудитися од усього серця за отчину свою. Завше, бо на великі діла прагнучи, роздумуючи з мужами своїми, і намагався він піднести отчизну свою. Отож, про це все роздумуючи в серці своїм, він не хотів іти. Та присилували його брати його і мужі його. І він, послухавши братів своїх і мужів своїх, пішов із боярами новгородськими. Але це поклав в умі своїм, якщо Бог приведе мене здоровим усі дні, бо не можу ж я ніяк руської землі забути. В Новгороді він про руську землю. Як же Бог приведе мене здоровим усі дні? Відповідно, Новгород не руська земля. А ось історія, до речі, про вогнемета. Ну, вже коротко. Прийшов був окаянний і безбожний і триклятий Кончак. Це відомий половецький хан, дуже відомий, у візантійці він є. І з безлічу половців на Русь, похвалившись, що візьме городи руські і попалить вогнем. Він бо знайшов був мужа такого бусурменина, який стріляв живим огнем. Були також у них луки тугі самострільні, що їх ледве 50 чоловік могли натягти. Але всемилостивий Господь Бог гордим противиться, і заміри їхні він розбив. Тим часом вої з передового загону, перейшовши Хорол, зійшли на узвище, розглядаючи, де побачити їх. Але Кончак стояв у лузі, і вони, їдучи по узвищі, оминули його, а інші ватаги, побачивши, вдарили на них. Коли ж Кончак це побачив, то позаду них утік через дорогу, а молодшу жону його захопили. І того бусурменина схопили, що в нього був живий огонь. Тобто оце воєнна, можна сказати, підприємливість зазнала поразки. І того теж до Святослава привели з наладнаним вогнем. А інших воїв їхніх з наладнаним оцим вогнем. Вогнемета фактично. А інших воїв їхніх тих побили, а других захопили, а коней і оружжя їх многе множество набрали. Ну і далі вони веселяться, ці князі. Як вони веселяться, дуже красномовно. І позвав Рюрик Ростиславич на обід. І Давид приїхав до брата Рюрика на обід. І пробували вони в любові великій, і веселилися багато. І Рюрика, даривши його дарами многими, відпустив його, а звідти позвав його синовець його Ростислав Рюрикович до себе на обід у Білгород. І Давид приїхав до Білгорода, і тут пробували вони у веселості своїй великій, і в любові щедрій. Ну, тобто князі воювали, а потім один до одного на обіди, на бенкети ходили. І Ростислава, даривши його дарами многими, відпустив його, Давид також позвав великого князя Рюрика, брата свого і дітей його, на обід до себе. І тут пробували вони у веселості і в любові великій. І Давид, одаривши брата свого Рюрика дарами многими, відпустив його, а потім Давид позвав в монастирі всі на обід, всі монастирі, і веселився з ним, і милостиню щедро роздавав їм в Боги, і відпустив їх. Потім же позвав Давид чорних клобуків усіх. І тут попилися в нього всі чорні клобуки, попилися. Ну, алкоголь, мабуть, для них був не дуже корисний. І він, одаривши їх дарами многими, відпустив їх. Кияни теж стали звати Давида на бенкети, віддаючи йому честь велику і дари многі. Тоді Давид позвав киян до себе на обід, і тут був із ними у веселості великій, в приязні щирі, і відпустив їх. Ну, коротше, отак закінчилась боротьба з залішанами. Наші перемогли і довго веселилися з цього приводу. Дуже цікава історія. Я пропонував Київській міській державній адміністрації Кличку навіть петицію, щоб Мстиславу Хороброму збудувати пам'ятник у нас в Києві. Це можна в північній якійсь частині міста, можна біля Вишгорода. В Вишгороді однозначно він повинен бути. Це святий, один з святих, свята Ольга, святий Володимир, святий Борис і Гліб. Скільки тих святих за тих часів? Дуже мало. І от він один з них, який фактично врятував державу Мстислав Хоробрий в ті часи, буремні. І досі немає ні пам'ятника, нічого. Ну просто, як це можна взагалі не дослухатися до таких речей? Ну просто це від незнання нашої історії. Від банального незнання людьми нашої історії. Тому, власне кажучи, я і роблю це відео, щоб наші люди знали нашу історію. І щоб знати, відповідно, друзі, ділимося, підписуємося. І бувайте здорові!